І ми повертаємось до обговорення теми теракту в московському Крокус Сіті. Холі і телефоном на зв'язку представник ГУР Андрій Юсов. Ще раз вас вітаю і ще раз повторю своє питання. Для вас ця версія очікувана? І поясніть нам, в чому її безглуздість? Ну, перефразовуючи старий анекдот, а ти точно із ФСБ? Ну да, а скажи, що ти по ФСБшному. Український слід. Ну, в принципі, за цією фразою ми точно розуміємо почерк путінських і російських спецслужб. Це абсолютно брехлива і абсурдна заява. Української маячня, російської чуш, можемо по-різному називати. Версія про те, що виконавці теракту тікали в бік України, не витримує жодної критики. Для цього не треба бути експертом з безпекових питань. Понад 2 роки триває повномасштабна війна. Прикордонні території насичені ворожими військами, спецагентами, представниками спецслужб, силовиками. Лінія кордону замінована, спостереження ведеться з усіма засобами, в тому числі і аеророзвідка з обох боків. Такі області, як Білгородська і Курська, взагалі зараз є зоною активних бойових дій після останніх подій. І, звичайно, ця версія абсолютно не витримує критики. Це розуміють всі у світі, ну, окрім, можливо, зазомбованого російського населення. От про населення. До чого готує Кремль своє населення? Давайте, може, згадаємо трохи і історії, і Норд-Ост, і підірвані будівлі, що тоді відбувалося, якими були наступні кроки Кремля, до чого вони готували своє населення? Так, і Каширське шосе, і інші злочини і теракти, які режим Путіна, його спецслужби виконували проти власного мирного населення. І зараз є всі ознаки того, що ми маємо справу саме з такою діяльністю російських спецслужб. Далі цілком, ймовірно, буде нагнітання істерії, закручування гайок і ліквідація навіть формальних залишок, якихось залишків громадянських прав і свобод. Натомість на міжнародній арені режим Путіна буде пробувати перетворити образ агресора, який зараз сприймається саме так Росія у світі, перевести його в режим жертви. І тут дуже важливо нагадувати, що саме діяльність режиму Путіна в більшості випадків або призводить ним самим організовані ось такі теракти, або через невиконання обов'язків їхніх спецслужб. Попри те, що світ попереджав про загрозу подібних інцидентів на території РФ, режим Путіна або не зробив для того, щоб цього запобігти, або причетний сам до організації цих терористичних актів. Пане Андрію, нас, перш за все, цікавить наша країна, безпека наших громадян. Як ви вважаєте, от цей теракт, чи є він передвісником того, що вони зараз можуть оголосити мобілізацію, тому що буде налякане населення, знову ж таки, зовнішній ворог, якого вони вигадують, і чи можуть посилитися обстріли? У нас понад 2 роки триває повномасштабна війна. Обстріли тривають постійно. Мобілізаційні заходи на території держави-агресора не зупинялись на жоден день. Тому глобально це ні на що не вплине. Але так, внутрішній градус істерії і внутрішньої мобілізації на Росії справді може бути підвищений. Хоча риторика пропагандистів і без того максимально неонацистська і агресивна. Тобто куди вже вище, в принципі, важко собі уявити. Ви, як представник спецслужб, як гадаєте, хто насправді стоїть за терактом? У нас є офіційні заяви вже і Міністерства закордонних справ, і Офісу президента, і Головного управління розвідки. Головне, що нам треба розуміти, що, звісно, Україна до цього не причетна. Далі весь світ буде, в тому числі, проводити і свої оцінки, і дослідження. Але версія причетності режиму Путіна і російських спецслужб, вона безумовно має право на існування. А чому саме ІДІЛ узяв на себе відповідальність? Я думаю, що контакти Путіна з різними терористичними угрупованнями, а також екстремістськими угрупованнями, ні для кого не є секретом. Це наразі те, що ми можемо сказати. А далі треба уважно перевіряти, хто саме, які саме заяви робив і для чого. І на завершення нашої розмови, ви можете прокоментувати удар по Куйбишевському НПЗ у російській Самарській області? Ми можемо лише констатувати, що інцидент там був,
і в тому числі і цей об'єкт використовується в військових цілях. Пане Андрію, дякую, що знайшли можливість з нами поспілкуватися і за інформацію, яку ви нам надали. Це був Андрій Юсов, представник ГУР Міністерства оборони України.